Марко, 13 глава, з 24 по 31 вірш. Христе, світло істини, що освітлюєш і освячуєш кожну людину, яка приходить на світ. Нехай позначається на нас світло обличчя Твого, щоб у ньому ми побачили світло неприступне, справ стопи наші до виконування заповідей Твоїх, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих Твоїх. Амінь. Марко, 13 глава, з 24 по 31 вірш. За тих же днів після того горя сонце затьмариться, місяць не дасть свого світла, зорі спадуть з неба і сили небесні стрясуться. І тоді узріють Сина Чоловічого, що йтиме по хмарах з великою силою і славою. Тоді він пошле ангелів і збере своїх вибраних із чотирьох вітрів, від краю землі до краю неба. Від смоковниці навчіться притчі. Коли віття її стає м'яким і пускає листя, знаєте, що близько є літо. Так і ви, коли побачите, що це здійснюється, знайте, що близько під дверима. Істину кажу вам, не перейде цей рід, доки все це не здійсниться. Небо і земля пройдуть, слова ж мої не пройдуть. Сьогоднішній уривок Євангелія від Марка продовжує 13 розділ і продовжує цю складну і непросту тему про есхатологію, про останні дні, про те, що чекає християн, коли підійде час приходу Сина Чоловічого. І що цікаво, що Господь, він говорить про певні природні феномени, але мета цих феноменів є та, щоб показати християнам важливі речі, котрі мають відбуватися. Він каже, що за тих днів і після цього горя сонце затьмариться, місяць не дасть свого світла, а зорі спадуть з неба і сили небесні стрясуться. І це дуже цікаво, бо всі ці природні феномени, вони підводять до того, що починається темрява. І це дуже цікаво, тому що Христос, який приходить, якого бачить всі цього Сина Чоловічого, він є справді світлом. І оця фізична темрява довкола, вона мовби розрізається, вона через нього пробивається Христос, який світить, засвічує своє світло для того, щоб всі інші її це світло побачили. І більше того, він йде не сам, а по хмара з ним йде велика сила його ангелів і всіх тих небесних жителів. І цікаво, що вони роблять, вони збирають вибраних. Це питання вибраності, воно є дуже цікавим, тому що колись вибраним вважався тільки один народ. Але з християнством приходить те, що ми починають з'являтися інші. Це не є лише вибраний народ, але всі ті, хто почув цього Сина Чоловічого і рухається, так би мовити, на цей голос і збирається довкола його постаті. Що цікаво, що, як приклад, знову ж таки, Христос звертається до феноменів, зрозумілих його слухачам. Він каже, що подивіться на смоковницю. Смоковниця – це є дерево, котре, в принципі, коли приходить весна, його вітки стоять м'якими, вони отримують сік, і тоді починають випускати листя. І це вже означає, що скоро літо. Тобто, дивлячись на певні природні феномени, людина навчилася розрізняти, розуміти зміну пір року, певні природні феномени, що потрібно робити. І натомість, коли ми спостерігаємо за космічними феноменами, навіть за геополітичними, ми мали розуміти, що справді Христос також в них є близько. Христос є той, котрий нам допомагає. І натомість не завжди так відбувається. Але що цікаво, що коли Христос це говорить, він каже, що не перейде цей рід, доки все це не здійсниться. На початку християни дуже так дослівно приймали ці вирази і вважали, що справді, що вони ще за свого слова перші християни, що вони ще за свого життя побачать прихід Христовий, що ця есхатологія, вона здійсниться дуже швидко. І натомість, коли помирали перші апостоли, їхні учні, потім наступні покоління, це очікування, воно немовби затягувалося. І таким чином, аж по сьогоднішній день, оця есхатологія, вона постійно, здавалося б, віддаляється. І натомість будь-які катаклізми, які відбуваються, війни, катастрофи, те, що ми зараз бачимо, воно людину лякає і вказує на те, що насправді людина є відкрита, вона не здатна цих всіх речей ні передбачити, ані перемогти. І що цікаво, що Христос завершує цей уривок, кажучи, що небо і земля пройдуть, слова ж мої не пройдуть. Прийми, Господи, в цю хвилину і наші молитви, і спрямуй життя наше до Твоєї заповідей, душі наші святі, тіла очисти, думки наші направо, розум очистий протверези, і визволь нас до всякої скорботи, лиха і слабування. Захисти нас святими ангелами Твоїми, щоб ми їх охороною збережені і напоумлені, осягнули гідність віри та зрозуміння неприступної Твоєї слави, бо Ти благословений на віки віків.
Амінь.